Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні понеділок, 8 лютого, це 712-й день анексії Криму. Кримсько-татарській газеті «Авдет» загрожує закриття. На електронну адресу газети прийшла копія скарги в прокуратуру Російської адміністрації Криму від імені доктора історичних наук Ростема Хаяллі. У ній він вимагає провести детальну перевірку газетних шпальт і закрити цю газету раз і назавжди. Причиною стала підозра Хаяллі, що газета 4 роки тому опублікувала матеріал з його монографії під чужим ім'ям. Газета «Авдет» з квітня минулого року працює в онлайн-версії і друкується обмеженим тиражем – менше 1000 екземплярів. Проукраїнський активіст Вельдар Шукурджиєв, якого не пускали до Криму, звернувся до суду зі скаргою на російські спецслужби. На своїй фейсбук-сторінці він нагадав, що його протримали на в'їзді в Крим 3 години, розпитуючи кілька разів, з якою метою він прямує до Криму. Також Шукурджиєв зазначив, що йому погрожували і записували на відеокамеру спробу вручити йому письмову заборону на в'їзд до Криму до 2030 року. У листопаді минулого року на пункті пропуску Каланчак активіста так само затримали при в'їзді на півострів. Тоді його тримали 7 годин без пояснення причин. Хайсера Джемілєва можуть звільнити умовно достроково. Про це у Твіттері повідомив адвокат сина лідера кримсько-татарського народу Ніколай Полозов. Суд над Джемілєвим-молодшим відбудеться 25 лютого в Астрахані. Раніше адвокат повідомляв, що Хайсер продовжив відбувати покарання в Астраханській колонії номер 10, оскільки Росія відмовилася видавати його Україні за екстрадиційним запитом. Минулого року Європейський суд з прав людини постановив звільнити Хайсера Джемілєва з СІЗО. Однак Росія не відреагувала на це рішення. Політв'язнів кримчан, режисера Олега Сенцова і активіста Олександра Кольченко етапували до колоній. Сенцова відправили до Іркутська. Кольченко відбуватиме покарання в колонії Челябінська. Про це повідомила сестра режисера Наталя Каплан. В серпні минулого року Північно-Кавказький окружний військовий суд в Ростові-на-Дону засудив Сенцова до 20 років за створення терористичної організації та незаконне зберігання зброї. А Олександра Кольченка – до 10 років позбавлення волі в колонії суворого режиму за співучасть у теракті. Акція на підтримку російського політв'язня Ільдара Дадіна пройшла напередодні в Києві. Мітингувальники зібралися під посольством Росії. Дадін засуджений в Росії до 3 років колонії за статтею «Неодноразове порушення правил проведення публічного заходу». Сам активіст провину не визнає. Amnesty International назвав вирок Дадіну шокуючим і цинічним. Акції на підтримку російського політв'язня пройшли в неділю в різних містах світу. Зокрема, в Москві, Єкатеринбурзі, Лондоні, Парижі, Берліні, Талліні, Празі і в декількох місцях Сполучених Штатів Америки. На київську акцію прийшли друзі Ільдара і кримські переселенці, що виступають проти імперської політики Росії. Ильдара я знала лично, мы вместе с ним участвовали в акциях, вместе клеили листовки, и вообще он мой близкий друг. Он первый, кто сел по вот этой статье за то, что он был задержан за участие в незаконных, так сказать, несанкционированных мероприятиях. Проти цього Російської імперії. Я проти тому, що вона захопила в тому числі мою батьківщину, Крим. Мешканці села Ароматне Білогорського району готові захищати своє поголів'я свиней від винищення. Близько 50 людей зібралися біля будинку селянина Ігоря Савенка, в якого 1 лютого загинуло 3 поросят. Він стверджує від удару струмом. Але кримська адміністрація наполягає на версії спалаху африканської чуми свиней. Однак поки жодного висновку лабораторного дослідження господареві не надійшло. Селяни запевняють, масових смертей поголів'я немає. Люди бояться, що у них можуть вирізати всіх свиней. Ігор Савенко стверджує, жодна тварина більше не захворіла. Він щодня відстежує стан здоров'я і міряє температуру. Жителі села направили листа до прокуратури, проте побоюються, що розгляд почнеться запізно. На данный момент сейчас все односельчане собрались возле моего дома не допустить вывода остальных поросят. Они все живы-здоровы, сейчас на данный момент 24 головы. Никаких признаков болезни у них нет. Как стало известно, сейчас едет прокуратура с ветврачами якобы брать анализы повторные. Ну, это только слова. Вот, на данный момент из села не разрешают вывозить ни молочную продукцию, ни мясную, ни яйца, ни курей, ничего, ни колбасу, ничего. И ввозить тоже. Вот оставили людей голодать.
У Криму затримали двох лідерів бандитського групування «Башмаки», передають російські ЗМІ півострова. Миколу Кожухаря і Олександра Данильченка підозрюють в бандитизмі, а також у вбивстві мінімум 8 осіб з особливою жорстокістю організованої групи осіб. Організоване злочинне групування «Башмаки» – одно з двох впливових об'єднань, що діяли в 90-х роках на півострові. Друге – угрупування «Селям», до якого, за інформацією декількох джерел, входив і нинішній глава російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов. Тоді його називали «Гоблін». Це прізвисько закріпилося за ним і понині. Аксьонов участь в організованих бандитських угрупуваннях заперечує. З'явилося фото з шевроном майбутнього кримського батальйону імені Номана Челебіджихана. Його показала на своїй фейсбук-сторінці головний редактор інтернет-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва-Боровик. На шевроні написи кримсько-татарською мовою, по верхньому краю напис «Номан Челебіджихан», по нижньому краю написано «Національна гвардія». Батальйон імені Номана Челебіджихана планується сформувати з кримчан різних національностей і віросповідань. Координатор громадянської блокади Криму Лінур Іслямов повідомив, що батальйон буде частиною Національної гвардії України. Меджліс організував літературний конкурс пам'яті Номана Челебіджихана для кримських школярів. Конкурс «Ант Еткінмен» відбудеться в двох номінаціях – виразне читання, декламація віршів Номана Челебіджихана і віршів інших кримсько-татарських поетів, що писали про Номана Челебіджихана чи патріотичну тему, і друга номінація – презентація про життя, політичну, релігійну та літературну діяльність Номана Челебіджихана або патріотичні теми «Ант Еткінмен». В конкурсі є дві вікові категорії – учні 5-8 класів та учні 9-11 класів. Відбірковий тур триватиме з 1 по 20 лютого, фінал – 23 лютого у Сімферополі. У Києві кримські татари і азербайджанці провели спільний вечір «Єдність в різноманітті». Молодь двох тюркомовних народів знайомили один одного з власними піснями, танцями та стравами. Сюжет поки що не готовий до ефіру. Документальний фільм про анексію Криму покажуть на Берлінському міжнародному кінофестивалі. Покази відбудуться з 11 по 21 лютого в рамках Ukrainian Film Corner. Прем'єрний показ в Україні стартує 14 березня. Творці фільму – творче об'єднання «Бабілон-13». У стрічці зібрані унікальні документальні кадри, а також історії моряків, льотчиків, десантників і морських піхотинців, що були учасниками подій на півострові лютого-березня 2014-го. Джамала з піснею 1944 перемогла у півфіналі відбору на Євробачення. Співачка отримала найвищий бал від суддів та глядачів. У фінал національного відбору також пройшли колективи The Hardkiss та Brunettes Shoot Blunts. Наступний півфінал відбудеться 13 лютого. По 3 учасники з двох півфіналів пройдуть до фіналу, який відбудеться 21 лютого. Тоді відзначать переможця. Сам конкурс Євробачення 2016 пройде у травні у Стокгольмі. Кусок України відтямили, і ми просто мовчимо. Це неправильно, вона не мовчить, а в неї сьогодні говорило серце. Я просто разом з нею плакала. Я відчувала кожен меседж. Все, що вона не просто так цю пісню зробила. Це не кон'юнктура, це чесно, це справжнє. Емоції зашкалюють, якби під час ефіру, коли вона співала пісню, в мене сльози стояли в очах. І зараз навіть мені мої друзі присилають смс і кажуть, що в них така сама ситуація з їх емоціями. Так? Тому про це треба розповідати. І це найкращий майданчик зараз для того, щоб розказати про кримських татар, розказати про Україну, тому що вона є українською співачкою кримсько-татарського походження. Они приезжают на фестиваль отдохнуть. Они приезжают на фестиваль выпить, потанцевать, познакомиться, покричать, повещать, все. Поэтому я не уверен, что
это коснется так прям близко их, но то, что это сделано очень круто, что это самобытно, и то, что Джамал имеет, ну, реально свое лицо. Дуже вразили Джамала та Хардкіс. Вони були, як завжди, неперевершені. Я відправила за них смс і буду за них вболівати. Джамала. Джамала, так. 100% Джамала повинна перемогти. Ми за Джамалу. Так. Но то, что зрители отреагировали так, это меня невероятно тронуло. Полюбили ее всем сердцем, так же, как я ее чувствую. И дрожу в каждой фразе, в каждой ноте, в каждом мугаме, вспоминая. Я каждое выступление посвящаю кому-то. Всегда я выхожу мысленно и посвящаю каждое выступление практически разным людям. Вот сегодняшнее выступление, я могу сказать, 100% я посвятила своей хартанашке, своей бабушке. Мне бы хотелось, чтобы она, конечно, слышала это, но я думаю, что она бы была счастлива. Цього разу у голосуванні не врахували кримчан. Наразі Меджліс веде перемовини з організаторами конкурсу знайти можливість, аби мешканці півострова могли голосувати у фіналі. Мустафа Джемілєв сьогодні прокоментував виступ Джамали на національному відбірковому турі Євробачення. На думку лідера кримсько-татарського народу, її участь в цьому міжнародному конкурсі буде великою послугою всьому кримсько-татарському народові. Я неравнодушен, конечно, к этой девочке. Это действительно талант. И вы, наверное, видели в Фейсбуке, я тоже призывал голосовать за нее. Если Джамала, дай бог, если она займет какое-то место, но я очень хотел бы, чтобы это было первое место, то престиж Украины и тема Крыма, оккупации Крыма поднимется на небывалую высоту. Мустафі Джемілєву сьогодні вручили орден за заслуги в боротьбі з фашизмом в Росії. Ця нагорода була заснована міжнародною антипутінською коаліцією «Стоп фашизм в Росії». Уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв – третій українець, нагороджений цим орденом. До цього орденоносцями стали кіборг-майор Андрій Гречаний і льотчиця Надія Савченко. Подякувавши за нагороду, Мустафа Джемілєв зазначив, що сучасна Росія мало відрізняється від тоталітарного СРСР. Тільки замість соціалістичної ідеології прийшла ідеологія національної переваги, яка привела до військової агресії проти Грузії, України, а тепер і Сирії. Долг каждого гражданина, независимо от его национальности и страны проживания, сделать свой вклад в борьбу с этим угрожающим мировому порядку злом, с российским фашизмом. Сюжет про спільний вечір двох культур готовий до ефіру. Кримські татари показують свій національний танець тем-тем, а це вже азербайджанський. Азербайджанці і кримські татари шукають спільні риси у фольклорі через єднання молоді, що розуміє один одного без перекладача. Я хотел бы вообще побыть в Крыму, увидеть, как там вообще, какая там история. Это исторические такие моменты, очень важны для нас, и я считаю, что нам нужно как можно чаще организовывать такие мероприятия, чтобы мы, люди узнавали, и мы могли потом передавать нашим светлому будущему. Азербайджанці пригощають чаєм, а кримські татари – традиційно кавою. Згадали і про сумні сторінки новітньої історії. Тисячі азербайджанців втратили батьківщину, Нагірний Карабах через вірменську агресію. А кримські татари вкотре зазнають утиску в Криму після російської окупації. Вони підтримують, вони не признають анексію Крыма Российской Федерации. Для нас это очень важный шаг. Мы планируем все тюркские народы в Украине объединить и вместе развиваться, вместе развивать нашу страну. Оккупация Крыма – эта тема нам крайне близка. Для нас это эффект дежавю, потому что на сегодняшний день 20% территории Азербайджана находится под оккупацией. Мы уже нацелены на то, чтобы проводить совместные проекты, чтобы информировать общественность не только украинскую, потому что эта тема тут понятна, да? Информировать мировую общественность об этих случаях, об этих трагедиях. Кожен отримав незабутнє враження, що найменші кримські татари понесли додому азербайджанську страву, азербайджанці – кримсько-татарську.
Ельвіна Сідбулаєва, Крістіна Лізагуб та Ельвір Сагірман. Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим та дізнавайтеся більше. Залишайтеся на АТР. До побачення.